проєкт «Крок до зірок» – це є вже національний дитячий проєкт. Те, що ми сьогодні готуємося до святкування 15-річчя «Кроку до зірок» в Національному палаці «Україна» в травні місяці, це, я вважаю, буде це подія року, це подія державної ваги. 15 років – це, я хочу вам сказати, це і багато, і мало. Але я хочу сказати, скажіть мені, який проєкт протримався 15 років на будь-якому каналі? 15 років. Це історія України, це історія української пісні, українських дитячих хореографій. Сьогодні згадати той час, коли прийшла телеграма ректору Київського національного університету культури і мистецтв Михайлу Поплавському, щоб бути членом журі в Одесі «Утренній зв'язди Московської». Я прочитав дуже уважно цю телеграму і потім подумав, чому я повинен членом журі бути у московській програмі «Утрення звізда» Юрія Ніколаєва. І зайшов до Вадима Долганова, який працював на першому національному, говорю, слухайте, ну давайте зробимо українську програму, національну програму для обдарованих дітей України. Каже, якщо ти такий розумний, візьми ти і зроби. Я подумав, зібрав свою команду і казав так, народ, ми розпочинаємо національний проєкт, дитячий, телевізійний «Крок до зірок». Мені грів цей проєкт, тому що сьогодні це наше майбутнє України. Ми зараз, старше покоління, готуємо фундамент, щоб потім майбутня еліта нації, яка пройшла і через «Крок до зірок», і через творчі проєкти, інтелектуальні проєкти, вона могла зайняти вже цю творчу нішу. Скажіть, а навіщо ви створили таку програму? Якщо зірки запалюються, то значить це комусь потрібно. Всеукраїнський дитячий телевізійний вокально-хореографічний конкурс «Крок до зірок» – це єдиний в Україні дитячий проект, у якому безкоштовно беруть участь найталановитіші діти-вокалісти та хореографічні колективи з усієї країни. Південь та північ, схід та захід, великі міста та маленькі села представляють на нашому конкурсі юні зірки. Величний Київ, затишний Прикарпатський Калуш, промисловий Кіровоград, стародавня Біла Церква, Причорноморський Миколаїв, перлина Гуцульщини Косів, столиця Буковини Чернівці, великий залізничний вузол Фастів, перша столиця країни Харків, мальовниче селище Макарів. Неймовірні постановки, перші перемоги, незабутні миті спілкування, позитивні емоції, цікаві зустрічі та нові знайомства. Все це шоу, яке уже 15 років єднає Україну. Крок до зірок! Нам потрібно було виявляти цих маленьких зірочок, маленьких діточок, щоб вони повірили в себе, щоб вони відчули сцену, відчули від глядачів їхнє тепло, їхні посмішки, їхні аплодисменти. Це дуже важливо для дітей, тому це є реалізація творчих амбіцій кожної дитини. І в цих амбіціях також є і батьки. І це дуже важливо своє «я», якесь родинне, сказати, що «да, моя дитина співає, моя родина талановита». Всі діти в Україні талановиті. Так, як співає Україна, не співає ні одна нація. Кожен долю створює руками, як любину теплу на столі. Ми не обираємо тільки маму і куточок.
дуже горжусь своєю дочкою. Я думаю, що вона дуже достойно представила своє місто Васильків. Я тобі хочу як голова журі сказати, що ти краще співаєш, ніж Бучинська і Попова. Діти повинні бути Дякую. Краще. Я танцюю, співаю, мені більше подобається співати. Головне, що це подобається їй. Знайшли дуже багато нових знайомих, з якими подружилися, і зараз листуємось, телефонуємо один одному, вітаємо один одного зі святами. І от кожен приїзд сюди – це саме те, що просто неможливо буде, я думаю, забути в майбутньому. За кулісами я завжди молюся, тому що дійсно, коли я не помолилася, я виходжу, і в мене все виходить. Кристалевая вода, крижана водиця. Заручила нас вона, ось мені не спиться. Кришталевою водою не загасиш полум'я. Якщо серденько палає, видно Богу ще здаля. Сидимо ми тут з Михайлом Михайловичем і радіємо, які в нас таланти на Україні шикарні. Дай Бог тобі вдачі, тому що крок до зірок, запам'ятай, це є старт для твого майбутнього життя. Спасибі тобі. Дякую вам велике. Я думаю, хороші у тебе педагоги, які займаються вокалом. Майбутнє Софія Ротару. Дякую. Мені номер сподобався, оригінальний. Особливо Федя. Давайте Феді поаплодуємо. Ану, зроби міміку. Ану. Федя, ану, посміхнись. Молодець. Ти такий актор, поступиш в національну сеть на актора, хорошо? Стати гарною співачкою і дарувати людям тепло і радість. Вербовая дощечка, дощечка, по ній ходить на станька, де ж ти нас не бувала, бувала, як діброва палала, палала. Це якийсь неповторний світ, який можна легко образити, і треба бути дуже об'єктивним в оцінці, в прийнятті кожного номера, кожного виступу. Коли закінчується сама конкурсна програма, ми завжди маємо бесіди з керівниками, з дітьми, ми вказуємо, які помилки є, і що треба виправити, і поясняємо, чому наш вибір такий, а не інший. Я вас вітаю, тому що ви дуже маленькі. Я вам можу тільки одне сказати. Так, як ви, ми вже тут в журі ніколи не зможемо. Вітаю. Молодці! Дорогие ребята, первый коллектив сегодня, который танцует выразительно. Чудо! Замечательный номер. У вас по-настоящему творческий хореограф. Поиск нового. Такой номер, я смотрю, первый раз. Я в восторге. Спасибо большое. Успехов! Тонко, чётко, спинки у всех ровненькие. Хореографам привет от меня личный. По-моему, вы сегодня лучшие. Я вам поставлю 10 баллов по любе. Я подбираю членов жюри,
щоб вони були об'єктивні. Тому що діти, як ніхто, відчувають фальш, якщо ми щось не так комусь підсудимо, когось будемо лобіювати. Ми стараємося, щоб діти нами були задоволені. Тому що діти, вони відчувають, що ми їх любимо з повагою і чесно їх підтримуємо, бажаємо їм, щоб вони сьогодні реалізували свій творчий потенціал і війшли в фінал телевізійної програми «Крок до зірок». Скажи, хто тобі костюм оце слухати шив? У сумах. Сама? Я дуже радий, що село Паліївка Ямпільського району Сумської області представляє таку квіточку, гордість не тільки Сумщини, а й всієї України. Молодець. Так тримати. Достойно представляєш вас в столичну Київську область. Прекрасний голос, хороший діапазон. Я думаю, що у тебе великі перспективи. Так що так тримати. Молодець. Дякую. Село спасе Україну. І такі хлопці, маленькі українці, теж сьогодні це буде гордість, Золотий фонд України. Молодець, так тримати. Дякую. Наша Україна дійсно багата на таланти. І всі ми разом маємо дякувати всьому творчому колективу і Михайлу Михайловичу Поплавському за те, що є такий чудовий проєкт і що він вже 15 років знаходить нові і нові красиві перлинки. Гей, музико, ходімо вчать, бо вже хочу я танцювати. Ой, да-на-да-на-да-на, а я вища за Степана, світи за Миколу танцюю по колу. Ой, да-на-да-на-да-на, а я така гарна стану, червички нові мої відповідь у червоні. Я хочу тобі сказати, що хороший тебе такий унікальний голос, який рідко є в Україні. І ти молодець, я думаю, що ти вийдеш в слідуючий тур телевізійної програми «Крок до зірок». Я ще хотіла, як 15-річчя «Крок до зірок», і захотіла привітати вас. Многоє літа! Многоє літа, літа, многоє літа, многоє літа, літа, многоє літа, во здоров'є, во спасеніє, многоє. Дякуємо, дякую, молодець. Всі наші члени журі, всі люди можуть спілкуватися гарно дуже з дітками, відкрито, особливо Михайло Михайлович. Здавалося б, строгий, але справедливий. От, він такий на перший вигляд тільки до строгий. В нього дуже м'яке серце, він дуже хороша, добра людина, дуже чуйна. І дуже гарний був би виховати в дитячому садочку, мені здається. Ти мене зачарувала. Маленька фея, гарненький костюм. Тебе стільки ніжності, стільки теплоти, доброти. Ти коли співала про мамині руки, ти мене просто взяла в полон, в свій полон. Браво. Я хочу сказати, дай Бог, щоб в нас в селі такі були талановиті діти і представляли села на столичній сцені телевізійній дитячій програмі «Крок до зірок». Ти просто супер і в тебе велике майбутнє. Спасибі. Thank you.
діти будуть вживу співати. Дуже у багатьох є абсолютний слух. Навіть, є навіть діти, я так думаю, що може навіть і не знають, що в них абсолютний слух, але вони відчувають цю музику. І завдяки цьому проєкту «Крок до зірок», бо вони тягнуться, вони хочуть співати. І в них це виходить. Мені приємно сьогодні сказати, що в Україні сьогодні знакова подія. Це 10 років, як український продукт. Телевізійна програма «Крок до зірок» впевнено крокує по Україні. Десять років – це дитячий вік, це старт нового життя, нових проєктів. В Національному палаці «Україна» мега-шоу «Крок до зірок» об'єднує всіх дітей світу. Так що заради цього хочеться жити, творити, любити і перемагати. Нехай пісні мої летять, іде в небі зорева, душі одна. З вами знову дитячий телевізійний проект «Крок до зірок». Цього разу ми приїхали у дитячий міжнародний центр «Артек», який вже 4 роки поспіль приймає усіх учасників нашого фестивалю. Сьогодні ми розпочинаємо наймасштабніший проект цього літа – зірковий круїз в «Артеці». І ми будемо мандрувати найгарнішими містами України. Поїхали! «Артек» об'єднує, і «Крок до зірок» він теж об'єднує. Сьогодні ж у мене, наприклад, у проєкті, незалежно діти, з яких партій, фракцій, вони є діти нашої незалежної неньки України. І ось в «Артекі», коли йшов такий потужний дитячий концерт, коли кращі з кращих, з такими прекрасними голосами, з хорошою хореографією, прийшов керівник польської делегації, сказав Михайло Михайлович, такої уваги. Дітям, які приділяють в Україні, нема в світі такої немає, тому що там все комерціалізоване. А сьогодні велика державна підтримка проєктам дитячим, які сьогодні і Кабмін, і Верховна Рада, депутатський корпус, всі підтримують. Наша земля, Україна!
панове, зустрічайте ведучі програми «Крок до зірок» Катерина Якушева та Святослав Коляда. Звичайно, обличчям любого дитячого проєкту являються його ведучі. Першими ведучими була Анжеліка Рудницька, з якою ми вели програму. Потім я вів програму з Ані Лорак. Потім ми побачили, що нам потрібно, щоб діти самі були ведучими. Маленькі діти, які б вели цей конкурс, тому що вони неповторні, коли ведуть, вони дуже цікаві. І дітям дуже цікаво дивитися своїх ровесників. Я хочу сказати, що програма «Крок...» Михайло Михайловичу, у вас випадково однієї цукерки нема? Я ти знаєш. На, давай вже, валяй, давай. Все. Дякую. Вже йду. Давайте. Я хотів тільки, щоб ви... Михайло Михайловичу, а може ви мені всі ваші цукерки віддасте, щоб я до вас не бігав? Запросили Христину Гриньок зі Львова і Едуарда Романюту із Тернополя. І вони, маленькі ведучі, вели у нас кілька років. Потім інші ведучі появлялися. І зараз у нас кілька пар ведучих, які, можливо, трошки смішні, трошки не такі самобутні, але дуже цікаві і для дітей, і для батьків. І от оці маленькі діточки, вони разом з нами йдуть. І мені приємно, коли вони мене називають дядя Міша, або просто Міша, або просто Поплавський. Добрий день, Поплавський. Аделіна Логвіненко! Макс Савчук! Ангеліна Щупак! Та Святослав Коляда! Надійка Присяжнюк! Влад Лелюшкін! Скоріше прокидайся разом із нами! В ефірі все українського дитячого шоу «Крок до зірок»! Вас вітає найкрутіше шоу «Крок до зірок». І з вами його незмінний ведучий Влад Васильєв. Це є вже національний дитячий проєкт. І те, що ми сьогодні готуємося до святкування 15-річчя «Кроку до зірок» в Національному палаці «Україна» в травні місяці, це, я вважаю, буде подія року, це подія державної ваги. І я дуже радий, що я причетний із моєю командою до цього проєкту. Знаєте, саме головна ідея, щоб діти об'єднали Україну. І дитяча творчість, вона виходить на перший план. Тому що в цьому проєкті «Крок до зірок» всі діти приймають участь незалежно від політики. Чи діти комуністів, чи діти націоналістів. Сьогодні всі діти – це маленькі українці. Тому що поки політики чубляться, а діти реалізують свої амбіції і діти – творять історію. І від цього, що ми зробимо для них, кожен із нас, закладемо той кирпичик, де кожна дитина себе відчує особистістю. Це дуже важливо.
Дякую.